Десятиліття тому ім'я Макса Бондаренка знав чи не кожен журналіст. Саме Макс Бондаренко в час Кучми вільно говорив у книзі «Брати Янгола» про вибори, як вони відбуваються, як можуть впливати на долі людей. Через деякий час говорили, що немає такого автора, він вигаданий. Пізніше громадськість дізналася, Макс Бондаренко – справді вигадка і вигадка сумського письменника, журналіста та головного редактора газети «Панорама» Євгена Положія, який за останні кілька років встиг поїздити автостопом Африкою, країнами Близького і Далекого Сходу, випустити у світ кілька книг. Роман «Обрати Янгола» писався під псевдонімом не випадково, адже в ньому вгадувалося дуже багато політичних персонажів кучмівського періоду. А неприємностей автору вистачало вже тоді з газетою «Панорама», і мати їх іще через книжку письменник не хотів. Та соціально гострі, хвилюючі суспільство події Євгена приваблювали завжди. Він почав творити під справжнім ім'ям, обрамлюючи проблему в художню канву. Рік тому світ побачила книга з промовистою назвою «Іловайськ». Книга про мужність, неймовірний героїзм, людяність українських солдат і офіцерів, бійців добровольчих батальйонів, всіх тих, хто опинився в кінці серпня 2014 року в Іловайському котлі, що став найбільшою поразкою української армії в ході війни на Сході. Не дивлячись на те, що автор відрікається від того, що роман називали войовничим, книга чесна, про війну, яка, як відомо, нікого ще не зробила краще. Натомість, серед крові, вогню та заліза люди залишаються людьми. Я зробив 16 новел, які об'єднуються трьома героями, але і в кожній новелі є свої герої, є свої яскраві дуже історії. Вони, можливо, не повністю там дотичні до Іловайського, але ця історія не про війну, ця книжка не про війну, ця книжка про любов. Кричущу подію в історії нашої держави письменник, як справжній ювелір, знову обрамлює в художню канву слова. Художній домисел, він в тому думки, діалоги. Хлопці багато говорили про політику, але далеко не всі хотіли, щоб всі розмови вони були в книжці. Тому я придумав кілька персонажів, які говорять про політику. Щоб це не вкладати в уста бійців. На запитання, ким перш за все він себе відчуває, журналістом чи письменником, Євген Положі відповідає – батьком чотирьох дітей. І почувши історії близько сотні учасників Іловайської трагедії, говорить, що війна то страшно, але він ніколи б не був проти, якщо сини пішли б захищати батьківщину. Як Ошо писав, діти – це ж стріли, ми вкладаємо їх в лук, відпускаємо і вони летять. Як що там? Війна? Будемо воювати, значить, що я можу сказати. Це ваша позиція, і ви відпустите своїх синів на війну? Звісно, я і сам піду. А як інакше? Отож, відкриваємо 99-ту сторінку роману «Іловайськ» і вимірюємо рівень власного патріотизму. Це він в морзі лежить, спав міцно. П'ятеро в камуфляжі лежали тихо, в карти не грали, це мерці. З собою не звали, де заховав кулемет, не запитували. Напевне, лежали і заздрили. Їх так ніхто і не забрав. І чи забере – це російські найманці якраз. А якщо і забере, то додому ховати точно не повезуть. Зариють де-небудь під парканом кладовище разом із бомжем. Жінка, не дивлячись на обставини, про яких пішла життя, стрімко і несправедливо рано зберегла обличчя тепле, відкрите, хороше. Вона лежала на простій ситцевій сукні, чорній хусті поверх сепаратистів зі схрещеними руками на грудях, ніби тримала свічку. Кабан вирішив, що коли і відбудеться сьогодні вночі у вісні розмова, то лише з нею. Можливо, вона знає про життя і смерть те, що невідомо йому.